Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди у цей час, після новин спорту, ми раді вітати кожного з вас в ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Об'єднання «Самопоміч» пані Наталія Манойленко. Пані Наталія, рада вас вітати. Добрий день. Доброго дня, шановні глядачі. Так, ми всі глядачів вже запрошуємо обов'язково сьогодні долучатися до нашого прямого ефіру. Я нагадаю, що пані Наталія Манойленко є представницею комісії, яка викликає у нас завжди надзвичайно багато дзвінків. Це комісія з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Будь ласка, всі питання ЖКХ, які ви сьогодні будете ставити у прямому ефірі, ми готові розглянути. І також я нагадаю, що пані Наталія Манойленко є представницею Печерського району нашої столиці. Будь ласка, жителі Печерську, ми сьогодні чекаємо дзвінків з приводу ваших конкретних життєвих питань у вашій частині столиці, тож, будь ласка, долучайтеся. І одразу хочу перед усіма жителями Печерську попросити вибачення за те, що вчора у нас так склалося, було запитання з приводу перейменування, і одна з додзвонювачок запитала з приводу однієї з вулиць, яка була перейменована саме у Печерську. Це була вулиця Кутузова колишня, і зараз це була вулиця генерала Алмазова. І от депутат з профільної комісії, і я так само не знали, що саме таким чином ще кілька років тому була перейменована ця вулиця. Тому я і від імені депутата, і від свого власного приношу вибачення. Ми обов'язково дізнаємося з приводу того, яким чином, чому саме імені цієї особистості зараз вже носить ім'я ця вулиця. І депутату так само розкажемо, тому що, власне, він є представником профільної комісії з питань перейменування, комісії з питань місцевого самоврядування. Він так точно вже мав знати з приводу того, що ж там траплялося в Печерському районі з цією історією. Тому дякую вам за пильність. І ще раз нагадаю, будь ласка, Печерський район, долучайтеся сьогодні. Ми чекаємо всіх ваших дзвінків. Пані Наталія, хочу, щоб ви на початку ще раз нам сказали, де знаходиться ваша приймальня, саме от ваша, не загальну самопоміч на Михайлівській, а от конкретно де до вас звертатися. Так, скажу з задоволенням, на вулиці Басейні 1/2А, дуже зручне, доступне місце, і метро, і громадським транспортом, іншими видами, всіх запрошую. Угу. Так, дуже дякую. Особистий прийом у вас, я так розумію, щотижня, правильно? По середах, перша і передостання середа тижня. Угу. Раз на два тижні. Так, так, але на сайті «Самопоміч» і наразі можна буде у стрічці «Біжучі» побачити телефон для запису. Прошу записуватися вчасно, щоб ми могли підібрати той час, який для вас найбільш зручний. У нас є прийоми і вранці, і в другій половині дня. Тобто, кому як зручніше, будемо підходити з розумінням. Так, дуже дякую. Прямо зараз ви можете бачити номери телефонів, за яким можна проводити запис. Адреса ще раз: басейна 1/2А. Будь ласка, обов'язково з вашими питаннями долучайтеся. Отже, пані Наталя, почнемо з найгостріших питань. Ми зараз активно обговорюємо детальні плани території по всьому місту. І ось з вами, звичайно, хочемо поговорити про ДПТ на Печерську. Розкажіть, які зараз саме на цей момент основні претензії і зауваження громади з приводу цього детального плану території? Якщо говорити про детальні плани території загалом, як явище, то в тому вигляді, в якому вони наразі приймаються, або я краще назвала би це протягуються через Київську міську раду, оскільки там ледь-ледь стає голосів, і голоси збираються за попередніми домовленостями, бо інакше їх просто неможливо було б зібрати, приймаються вони під конкретні ділянки землі, які є найбільш ласими для забудови, або де треба узаконити уже утворену незаконну забудову. Відповідно, ми бачимо хаотичну забудову міста, коли детальний план території фактично виправдовує бажання замовника, тобто будівельних компаній, частіше всього, створити ще більше навантаження на цю діляночку, набудувати ще більше. Так, але громада за цим пильно слідкує. У нас вже є дзвінок до вас. Давайте послухаємо його. Добрий день, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Добрий день. Наталю. Ну, перше питання, ви вже, яке я хотіла з приводу нашого цього детального плану території, ви вже почали відповідати. А друге питання у мене до вас, як до члена комісії, з приводу охоронної зони під ботанічним садом. Чомусь комісія зразу так всі активно захищали ботанічний сад, а зараз комісія не збирається. І як ми говорили, були на Мічурі на 44 з представником департаменту земельних ресурсів, то вона говорила,
Земельна комісія, департамент земельних ресурсів вважає, що Академія наук має перед ними звітувати, надати наукове обґрунтування винесення цих меж. Я, наприклад, знаю, що коли подавалися на Верховну Раду, приймалася постанова, це обґрунтування робила Академія наук. Департамент земельних ресурсів має лише виконати, винести межі 200-метрової зони. Mm-hmm. От я розумію, що це затягується. По-друге питання, що я так уже вважаю, що має ваша комісія зібратися і підготувати проект, що на скасування розпорядження КМДА, закону з приводу дороги. От, це має зробити ваша комісія і винести на Київраду. Угу. От, а з приводу детального плану, я думаю, що ви ще подробно. Так, ми зараз обов'язково поговоримо. Дуже дякую за ваш дзвінок. І ще раз нагадаю, будь ласка, Печерськ, долучайтеся, 223-09-71. Саме за цим номером телефону ми чекаємо всіх ваших дзвінків. Прошу. Так, дуже дякую за запитання, шановна Марія Іванівна. Це наш активіст Печерське, людина, яка дійсно дуже багато робить для того, щоб чинити спротив свавільній забудові. Добре її знаю і співпрацюю з нею. Дякую вам за запитання, повертаючись до того, з чого я почала. Фракція «Самопоміч» у Київраді голосує проти всіх детальних планів територій апріорі, оскільки це не є системним розвитком міста. Це є вихоплювання шматочків, перевантажування, потім там будуть створюватись колапси соціальні, транспортні, інфраструктурні. Відповідно, ДПТ в тому вигляді, як вони зараз приймаються, суперечачи чинному генплану, без будь-якого розуміння загальної картини міста Києва, вони неприйнятні. Mm-hmm. І нарешті це лихо котилось містом і докотилось до нашого рідного Печерська. Громадськість стала повністю супротив, мобілізувалась, стала проти чергового детального плану території, який окреснює вулиці Дружби Народівки, Квідзе, Чеська, Матросова, Підвисоцького. Тобто це приблизно район Новопечерських Липок, так, де і так уже набудовано, там просто вже на землі нема живого місця, там нема куди посадити дерево. Там уже все під багатоповерхівками, причому багатоповерхівками висотними, які перевищують 25-30 поверхів. Відповідно, територія вже перевантажена, а детальним планом території передбачено іще додаткове навантаження у вигляді ще додаткових забудов. Відповідно, громадськість навколишніх будинків, а також громадськість всього Печерська, вона просто повстала проти цього детального плану території. Угу. Було проведено ціла низка обговорень в рамках громадської ради при Печерській РДА, в рамках зборів мешканців, я була на них присутня. Було розроблено детальні, обґрунтовані, професійні зауваження, над якими працювали експерти в цій сфері, і які дійсно прописані так дуже-дуже детально. Вони були затверджені на зборах мешканців. І от вчора ці зауваження, я як депутат, я зобов'язалася їх подати від імені громади, оскільки їх треба подати правильно. Мало їх написати, ці зауваження. Їх ще треба правильно подати з дотриманням всієї процедури. Інакше їх просто відфутболять за формальними ознаками і скажуть, що ви неправильно, невчасно або не так їх подали, не той суб'єкт подання, тобто особа, яка подає. Відповідно, знайдуть, до чого причепитися. Так, і їх просто не читають. Наші юристи опрацювали, як повинно бути правильно подано. І вчора ми подали на мера Києва Кличка, на його заступника, який відповідає за питання забудови, Спасибко, а також на департамент з питань будівництва архітектури. Належним чином зареєстровано всі зауваження повністю від громади з підписами, з протоколами. І я беру на себе як депутат зобов'язання це питання не відпускати. Якщо буде продовжуватись рух цих ДПТ, які є незаконними, і в зверненні це вказано, що вони є в принципі незаконні, як такі. Там безліч порушень законодавства було допущено при їх розробці. Якщо все-таки продовжиться рух цього незаконного документа, то громадськість буде наполягати, я від імені громадськості буду всі законні заходи залучати для того, щоб заблокувати прийняття цього детального плану Наталі, території. Я хочу з вами поговорити от про практичність дійсно тих дій, які зараз проводить громадськість. Ми вже спілкувалися з приводу подібного детального плану території з вашим колегою по фракції паном Багатовим. Так. У нього подібна історія. Також зараз відбувається на оболоні. Так, так. І вони, розуміючи вже практичність, досвід депутатський, розуміючи, що от скоріш за все-таки ця історія, можливо, якимось чином піде вперед, просто роблять конкретні пункти, де вони саме в цьому детальному плані території категорично просять відмовитися від забудови. Тобто є конкретний витяг з департаменту освіти, що є дуже величезна черга на дитячі садочки, що дійсно дитячі садочки буде потім надзвичайно не вистачати, і саме ось на
цьому фоні повністю далі рухається ця історія. Ви розумієте, де фактично, скоріш за все, які забудови можна буде подолати, а де, можливо, все-таки якась залишиться? Тобто ви бачите, на чому тут можна, можливо, якийсь компроміс зробити? Так, питання зрозуміле. Справа в тому, що район, про який йде зараз мова, він уже забудований з перевищенням державних будівельних норм. Угу. Діють державні будівельні норми і стосовно густоти населення, і стосовно забезпеченості озеленення території. Вони є чинними, їх ніхто не відміняв. А також стосовно забезпечення віддаленості інфраструктури, навантаження на інфраструктуру. Так ми можемо сказати, що вже зараз за цим мікрорайоном жодна з цих державних будівельних норм не виконується. Вони вже всі порушені. Угу. Не вистачає озеленення, не вистачає соціальної інфраструктури і надмірна чисельність населення. Угу. Відповідно, там уже будувати не можна. Там треба розвивати цю територію глибинно. Все, що набудовано, тепер треба забезпечити тим, чого не вистачає. Шукати можливості, виділяти додаткові ділянки під зелень, під інфраструктурні проекти. Тобто ви будете наполягати? У нас, так, тобто ми будемо апелювати до порушення державних будівельних норм, як таких, і дуже конкретно, яких з точки зору саме чисел, конкретних чисел і показників. І ви будете наполягати, на тому, щоб жодної забудови з цього детального плану території нової не було допущено, правильно так, я розумію? Так, що в цьому мікрорайоні нові забудови вже неприпустимі. Угу, так, дуже дякую, почули. У нас є ще дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день, мій комплекс випуск комісії по ЖКХ. Скажіть, будь ласка, скільки ще буде цим такої безпосередньо, що після розбиття Києва-Енерго, ось ці от ями, ухаби, погоду ні. Заливаються. Все ж них 16 в сентябрі місяці, як розриві, до сих пор обращалися і к Пантелєєву, і к Кареткам, ноль на масу. Самокарльова 8А, дитячий садик. Завести ребенка в дитячий садик невозможно. Діти падають, ламають руки, ноги. Ламают. То же самое. Обращалися и к Києва-Енерго, и к Пантелєєву, и к Каретку. Один ответ. Ждите, зароют. Ждите, зароют. Розриві у маї місяці, уже январь. Скільки ж ще ждати? Дуже дякуємо. Дякуємо. Запитання зрозуміле. Дуже дякую, що робите акцент саме на цьому. Прошу. Так, я тоді відповім на це запитання, а потім ще трошки повернусь на питання ботанічного саду. Так, обов'язково. Так, залишилось воно в нас трошки підвішеним. Абсолютно зрозуміла ситуація. Дуже дякую за запитання. Єдине, що я би його переадресувала до органів виконавчої влади. На жаль, депутати не мають жодних важелів для того, щоб вирішувати питання асфальтування ям. Ми пишемо звернення від імені мешканців, і як член комісії з питань ЖКГ, ми викликаємо чиновників на комісію звітувати. Ми бачимо, що за цей рік навіть ті кошти, які були виділені на інфраструктурні проекти, в тому числі на ремонт прибудинкових територій міжквартальних проїздів, вони були не повністю освоєні. Тобто навіть ті кошти, які ми виділили, вони не були використані і повернулися знов до бюджету. Це говорить про що? Про надзвичайну слабкість виконавчої влади, яка не готова організаційно, яка не готова професійно для того, щоб навіть ті кошти, які є, нормально використати, освоїти і зробити результат для так, людей. Але я так розумію, що тут саме от конкретно було питання з приводу розриття, яке зробила Київенерго, яке юридично потім так має самостійно відповідати за це. І отут питання, я його трішки переформулюю таким чином, зважаючи на те, що Київенерго ще кілька місяців буде все ж таки керувати до квітня, і потім будуть процеси передачі, можливо, повноваження або інші. От на вашу точку зору, як депутата, скільки часу пройде, поки у когось, можливо, у міста, яке декорувати, або якоїсь іншої концесійної компанії, дійдуть руки, щоб зайнятися ось цими десятками розриттів по місту. Як ви думаєте? Ну, і в даному випадку Київенерго діє недобросовісно, звичайно. Так, і ну, це зрозуміло, ми звичайно бачимо недобросовісні дії Київенерго скрізь. Вони вже два роки не встановлюють лічильники, теплолічильники, які зобов'язані встановлювати. Вони абсолютно відійшли від ремонту комунікацій. Зважаючи на те, що все одно це повернеться місту, то навіщо витрачати це на це бізнес, сили, ресурси? Точки зору бізнесу, так само і з цими розриттями. Вони так зобов'язані це зробити. Це всі розуміють. Тиск на них є лише судовий. Але ви ж розумієте, що для того, щоб мати судове рішення, треба, щоб департамент, знову ж таки, чиновники пішли до суду і через суд домоглися
щоб «Київенерго» це зробило. Це є абсолютно можливим. Тим паче, що у «Київенерго» є чимало коштів на рахунках. Відповідно, якщо буде рішення суду зобов'язати виконати ці роботи, його можливо виконати, можливо накласти арешт на рахунки, можливо отримати також рішення, коли київська міська влада виконує ці роботи, а потім списує з рахунків «Київенерго» в судовому порядку кошти для компенсації. Тобто все це можливо. Угу. Навіть якщо «Київенерго» бездіє і блокує цю діяльність. Просто треба працювати. Так, почули. Дуже дякуємо. Повертаємося до ботанічного саду. Отже, охорона від забудови і, звичайно, дорога, про яку зазначала пані Марія у дзвінку. Прошу. Так, так. Чому не збиралася тимчасова контрольна комісія з питань забудови ботсаду? Уже близько 2 місяців дійсно не було жодного засідання комісії. Хоча було перше, якщо не помиляюся, пан Москаль є головою, так? Було, ну, уже в нас було 3 чи 4 засідання, угу. Так, так, восени ми збиралися, але потім в грудні цей процес пригальмувався. Я не можу сказати відповідально, чому саме, тому що я не є головою комісії, я член комісії, секретар, власне кажучи. І коли голова вирішує, приймає рішення скликати, ми всі приходимо. Угу. Кворум у нас завжди на засіданнях є. Але можу це пояснити тим, що в грудні дуже активний був бюджетний процес. Відповідно, депутати були, ну, дуже сильно зайняті бюджетним процесом. Так, а просто в січні канікули, не було пленарних засідань, багато депутатів були на відпочинку. Можливо, через те голова просто бачив, що кворуму немає і не скликав. Угу. Звичайно, вже з наступного тижня в нас починаються пленарні засідання і відновляться, в тому числі, і засідання ТКК по охоронній зоні ботсаду. Питання треба вирішувати, воно не вирішується з 2009 року. Угу. Так що воно не є таким простим, як хотілося би, оскільки надто багато зацікавлених осіб, які вже в цей час отримали землю, які зробили незаконні забудови, які її хочуть легалізувати, відповідно, є грошовий тиск, наскільки я розумію, і на Національну академію наук України, і на департамент земельний, ну, тобто є київський важелі, КМДА важелі, які це гальмують. Але ми, як депутати, сповнені рішучості всі ці важелі заблокувати і все-таки діяти, щоб охоронна зона навколо ботсаду була встановлена. 3-4, ви вже зазначили, засідання були цієї комісії. Вже приблизно розумієте, який має бути перший крок? Так, ну, по-перше, вже в нас є певне досягнення, те, що ми все-таки досягли того, що Національна академія наук України розробила положення, проєкт положення про охоронну зону, про використання охоронної зони. Без проєкту цього положення, в принципі, охоронна зона, вона, ну, нічим би не функціонувала як така. Тим паче, що мораторій на забудову, він діє. Стосовно винесення в натурі цієї земельної ділянки, ми наразі ведемо консультації із департаментом земельних ресурсів, як це фізично зробити, оскільки тут дещо перехрещуються функції комісії, тимчасової контрольної комісії по ботсаду і комісії, постійної комісії з земельних питань. Так, земельна комісія. Без неї ми не є фахівцями в цьому питанні, ми намагаємося в ньому розібратись. Але поки діяла тимчасова контрольна комісія, найприкріше є те, що за цей час дії мер Києва Кличко підписав розпорядження про фактичну забудову одної з дуже важливих ділянок охоронної зони, прокладення там дороги проїзної. Це при тому, я що розумію, що якраз про цю дорогу, так, і так, що там шалений Марія. Перепад висот, і коли наша контрольна комісія, члени контрольної комісії приїхали на місце, оглянули його, ну, це просто безглуздо будувати там дорогу, її неможливо збудувати. І зрозуміло, що єдина мета цієї дороги це підвести якісь можливість, зробити якусь можливість підвезення будівельних матеріалів до місця незаконної забудови, яка наразі активно намагаються там розпочати роботи. Жителі небайдужі, а також громадська організація, громадське об'єднання «Звіринецькі пагорби» блокують цю діяльність. Уже було скасовано містобудівні умови і обмеження. Але, знову ж таки, очевидно, що грошовий тиск на чиновників, на органи влади є надвисоким, тому що приймаються подібні скандальні рішення, які просто суперечать здоровому глузду і закону. Відповідно, тепер необхідно працювати, Марія Іванівна абсолютно слушно сказала, над тим, щоб зробити проєкт рішення про скасування розпорядження
мера Києва про влаштування цього так званого міжквартального проїзду. Ну, бачите, громада активна, дійсно зазначає на всі, про всі найболючіші такі точки, які зараз відбуваються на Печерську. Вам, пані Наталя, дуже дякую. У нас є ще дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго вам дня. Добрий день. Добре. Раді вас чути, прошу. Вибачайте, я вже не перший раз звертаюся в ефір. Так. Майже кожного вашого депутата трошки тису з цим питанням. Але знаєте, у кого що болить, той про те говорить. Прошу. Мені 79 рік. Хожу, правда, на милицях хворію нещасного случаю. Але у мене питання, до яких пір оцей здирщик і бандит «Київенерго» буде нами верховодить, як захоче. У нас що, немає законів взагалі? На це ви, вибачте, розпоясавшилося обора. Так. Почули ваше запитання. Дуже дякуємо. Ми вже відповідали на нього більш-менш конкретними запитаннями, коли ви зверталися до інших депутатів. 3 місяці залишилося. У квітні вже буде розглядатися питання про переформулювання повністю цих всіх мереж. І, можливо, і місто буде розпоряджатися повністю всією цією історією, яка зараз належить «Київенерго». Прошу, пані Наталі, ваш коментар. Мій коментар однозначний. Моя позиція як депутата полягає в тому, що «Київенерго» свого часу було приватизовано незаконно, шляхом махінацій. І я вважаю, що «Київенерго» необхідно повернути у власність киян. І теплогенерацію, і електромережі. Це все створено киянами, це все створено поколіннями, це наше спільне надбання, яке потім просто було за копійки передано в руки олігархів. Відповідно, наразі ми мучимося, це приватна шарашкіна контора, яка не виконує свої зобов'язання, яка постійно, ми постійно, як депутати, бо мешканці до нас звертаємось, ми ловимо їх на тому, що вони завищують тарифи, накручують, неправомірно нараховують, і це лише ми бачимо поодинокі випадки, а їх тисячі і мільйони того, що ми ще не бачимо. Відповідно, треба вирішувати це питання кардинально. Так думаю, що перехід просто тепломереж до міста це не є вирішенням питання, оскільки тепломережі, треба розуміти, у жахливому стані. Їх потрібно ремонтувати. Це фактично чорна діра, яку на себе приймає бюджет міста Києва. Абсолютно. І замість того, щоб будувати садочки, ремонтувати школи, для того, щоб розвивати інфраструктуру, ми будемо ремонтувати ці труби, які «Київенерго», експлуатуючи 10 років, просто довело до повного руйнування. Угу. Туди нічого не вкладалось, і при тому «Київенерго» ще має нахабство його керівники заявляти, що місто їм потрібно повинно відшкодувати близько 800 мільйонів гривень у якості інвестицій, вкладень в ці тепломережі. Де ці інвестиції, ми їх не бачимо, ми їх не відчуваємо з цими фонтанами гарячої води по всьому місту. От, відповідно, я за кардинальне вирішення питання, я звертаюся до Генеральної прокуратури з вимогою розслідувати питання приватизації і, якщо будуть знайдені порушення, а я впевнена, вони там є, повернути цей актив місту в повному обсязі. Так, дуже дякую. Ну, скоріш за все, так і відбудеться у квітні. Однак, яким чином буде дійсно вся ця історія потім розвиватися? Дійсно, ближче вже до квітня буде зрозуміло. Вам дуже дякую за дзвінок. Далі ми будемо говорити про підтримку ОСББ та ОСН після невеличкої реклами. Тож, будь ласка, не перемикайте і залишайтесь з нами. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, сьогодні ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради, представницею об'єднання «Самопоміч» пані Наталією Манойленко. Ми сьогодні говоримо про тематику житлово-комунального господарства, тож я запрошую всіх обов'язково долучатися на цю тему за нашим номером телефону 223-0971. І, звичайно, я запрошую всіх печерян. Будь ласка, жителі Печерського району, долучайтеся також до нашої розмови. Сьогодні ми говоримо саме про питання, які стосуються вашої частини столиці, саме вашого району, і переконана, що запитання є. Тож, будь ласка, ставте їх прямо зараз, вже у прямому ефірі. Чекаємо на дзвінок кожного з вас. А з вами, пані Наталія, дійсно хочу розпочати розмову з приводу підтримки вашої ОСББ та ОСНів. По-перше, як за статистикою взагалі, впродовж вашої депутатської каденції, стали більше люди схильні до того, що потрібно вже створювати ОСББ, а ОСББ об'єднуватися вже у ОСН, щоб керувати повністю всім цим самостійно?
Так, я вам не назву точну статистику, але можу сказати, що впродовж останніх 2 років було створено чимало ОСББ, оскільки умови і законодавчі, і умови ринку, те, що ми бачимо в сфері житлово-комунального господарства, все-таки підштовхує людей до прийняття цього рішення. І поясню, чому. По-перше, з'явилося багато програм фінансування саме ОСББ, які є недоступними для будинків без ОСББ. Будинки без ОСББ потрошечку по чайній ложечці якісь кошти іноді отримують. Але зважаючи на те, що таких будинків у нас майже 9 тисяч, а кошти вони все-таки, бюджет є негумовим, то отримують дуже небагато і, відповідно, можна оббивати пороги роками для того, щоб, наприклад, поміняли вікна. В той час, як для ОСББ за програмою 70/30, це можна зробити легко і просто протягом 1 року гарантовано, без питань, взявши участь у конкурсі. І таких програм є декілька. Є також, наприклад, програма, яка поширюється на всі будинки із ОСББ і без ОСББ. Називається вона «На капітальні ремонти житлового фонду». Також 70/30, щось таке. Так, 70/30 також. Вона можуть брати участь і будинки з ОСББ, і без. Але специфіка полягає в тому, що будинки з ОСББ краще організовані. І коли з'явилися ці кошти, а це більше 10 мільйонів гривень, то їх фактично впродовж 2-3 місяців розібрали будинки з ОСББ. Тому що вони, звичайно, вони швидко проводять збори, в них все налагоджено, вони швиденько отримали ці кошти. Відповідно, у порівнянні з тим, що бачимо ми, що бачать люди, що фактично керуючі компанії є недієздатними, що ЖЕКи взагалі майже не працюють, і вирішення якихось житлово-комунальних проблем через керуючі компанії стає неможливим, люди все-таки мобілізуються, все-таки створюють ОСББ більш активно. А з якими питаннями до вас звертається, до вашої приймальні, саме з приводу створення ОСББ або об'єднання в ОСНи? З приводу створення ОСББ вже запитань не так багато, оскільки інформації на цю тему доволі багато. Тим не менш, у нас діє спеціальна юридична консультація безкоштовна для всіх, хто хоче створити ОСББ. Самопоміч надає повністю безкоштовний супровід цього процесу. Я особисто також беру в цьому активну участь, і ми дуже підтримуємо всі ініціативні групи. Але поставало питання фінансування діяльності ініціативних груп. Адже, наприклад, якщо мінімальна кількість людей в ініціативній групі – це 3 особи. 3 особи зійшлися і вирішили, ми починаємо рухатись до створення ОСББ. Надіслати листа кожному. Треба спочатку отримати списки всіх мешканців від БТІ, від нотаріуса з нового реєстру, від БТІ зі старого реєстру. Потім треба надіслати листи про збори, сформувати порядок денний. Треба віднайти приміщення, орендувати для проведення зборів. Це все кошти. І, звичайно, йти на ризик, навіть не знаючи результату, чи в кінці кінців громадськість проголосує за ОСББ, чи ні, вкладати власні кошти, це не по силах багатьом людям. Відповідно, наразі за мого і моїх колег авторства іде проєкт рішення. Уже буду його я подавати на пленарне засідання в найближчий місяць, можливо, навіть наступного тижня. Він вже пройшов всі комісії про створення ресурсних центрів допомоги ОСББ. Тобто це саме про фінансування? Так, і це саме про фінансування так званих стартапів, тобто допомога на рівні ініціативної групи. Яким чином це буде робитись? Створилась ініціативна група, її радісно приймають у центрі обслуговування споживачів за комунальними послугами, де є спеціально виділені люди, професіонали, які повністю забезпечують ксерокопіювання. Все за комунальний, за наш міський кошт, роздруковування, підготовку документів, розсилку документів, отримання інформації з реєстрів повністю буде оплачуватись містом. Крім того, вони також забезпечують місце проведення установчих зборів, участь чиновників районної державної адміністрації в цих зборах для того, щоб все було
гарно, правильно, згідно з законодавством проведено, угу. консультують весь цей процес. А коли ОСББ створено, ще протягом 3 місяців, а наразі ми обговорюємо навіть подовження цього терміну до 6 місяців, буде оплачуватись бухгалтерський і юридичний супровід. Так, тобто буде безкоштовний юридичний бухгалтерський супровід новоствореним ОСББ. Отакі от у нас ідемо авторства проєкт рішення. Цей проєкт рішення буде прийнятий, я так розумію, що кошти вже будуть виділені на це вже при перерозподілі бюджету, правильно? Уже є на це кошти. Тобто ми вже пройшли виділені. Бюджетну комісію. Кошти, насправді кажучи, також це була моя ініціатива як депутата і члена постійної комісії з питань ЖКГ, були закладені в комплексну цільову програму розвитку ЖКГ на 2016-2020 рік, яка була прийнята 1,5 року тому назад. Тобто кошти вже є. Ми приймаємо це рішення і все. З дати набуття чинності ініціативні групи отримують повне фінансування, а також новостворення ОСББ. Таку дуже підтримку. Цікава ініціатива. Переконана, що не буде заперечень у депутатів Київської міської ради з приводу цього, тому що, в принципі, всі фракції більш-менш підтримують ідею розвитку ОСББ. Вам дуже дякую. Зараз слухаємо дзвінок. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, ви вже в прямому ефірі. Говоріть. Ви вже в ефірі? Алло, добрий день. Говоріть. Добрий день. Прошу. Добрий день. Так, це Наталя Мойленка, да? Так. Ви мене чуєте? Чуємо. Дуже добре чую. Так, чуємо. Говоріть. Значить, я чула, як Наталя казала заявки, які робить Київенерго і так далі. Мене дуже дивує, що депутати бездіяльні. Чому закони не приймають такі, що вони нормальні дороги, де роблять ямки, а потім після себе повинні обов'язково це зробити такі, як вони були. Чому повинні, от я, наприклад, пенсіонерка, пригати і так далі, а потім у суд подавати і так далі. Так, почули. От, заплатено. Дякуємо, так. Дякуємо так. За дзвінок, зрозумів. Так, давайте, у вас є конкретне питання? Кілька місяців. І от якщо комунальні услуги ми не платимо, то там пені наростають. А зарплату які не виплачують людям, то ніякої пені, що хочуть, то і роблять. Погоджуюся, дуже дякую. Дякую за дзвінок. Все зрозуміли. Ну, перш за все, я хочу, щоб зараз до вас звернутися і щоб всі наші глядачі розуміли, що ми спілкуємося тут саме з депутатами Київської міської ради, не з законотворцями, не з депутатами Верховної Ради, які мають право на те, щоб дійсно впроваджувати подібні ініціативи, приймати закони. А депутати Київської міської ради не мають подібних повноважень, вони не приймають закони, вони приймають рекомендаційні рішення, вони працюють не за заробітну платню, вони є громадськими діячами, які працюють безкоштовно. Ви це маєте розуміти. І саме у них, у депутатів місцевих рад, немає повноважень, як ви кажете, приймати подібні закони. Це дуже важливо для розуміння з приводу повноважень кожного депутата і того, яким чином він має право діяти в розрізі цих повноважень. Дякую за дзвінок. Зрозуміло те, яким чином ви хотіли донести ваше саме невдоволення. Дякую, що зателефонували. Ще раз нагадаю, Печерськ, ми сьогодні чекаємо дзвінків. Також з цієї частини столиці. Долучайтеся. Прошу. Прокоментувати, буквально 2 словами. Я хотіла б сказати, що закон, який зобов'язує Київенерго відремонтувати розриття, він є, він існує. І подавати в суд, коли я говорила, що треба подавати в суд і домагатися виконання цього закону, я говорила не про мешканців. В даному випадку... Це виконавча влада. Так, це повинна виконавча влада. У нас чиновники. Є ціла Київська міська державна адміністрація, величезна будівля, в якій дуже багато, в якій працює тисячі чиновників, і це їх є професійним обов'язком вирішувати ці питання. На жаль, вони їх просто не вирішують, а їх треба вирішувати. Інакше ці ямки так і залишаться ямками. Київенерго, звичайно, коли тиску на нього немає, він не виконує зобов'язання. А закони всі, які треба, є з цього приводу. Угу. Так, дуже дякую. Пояснення зрозуміле. Ну, тому тільки таким чином. Депутати, яким чином можуть, таким вже і тиснуть і на виконавчу владу, і на Київенерго. Хтось, можливо, палатки там розбиває під будівлею центральною, хтось там двері виламує, також чули в прямому ефірі такі історії від депутатів саме. Тому тут
різні форми спілкування, а вже у кого яка подія, то вже інша історія. Прошу, 223-09-71. Ми далі чекаємо дзвінків з приводу питань житлово-комунального господарства і, звичайно, з Печерського району. Долучайтеся. Пані Наталія, продовжую з вами тему розвитку ОСББ та ОСНів. Я так розумію, що ви і депутатський фонд свій витратили саме на підтримку ОСН в Печерському районі, правильно? Не весь депутатський фонд, насправді кажучи, більша частина депутатського фонду була витрачена на матеріальну допомогу, оскільки звертаються люди надзвичайно нужденні, з тяжкими хворобами, дуже літні, і яким просто гріх було б не допомогти, тому всі... Розвиток і підтримка ОСНів – це дуже важливо, але на матеріальну допомогу нужденним людям пішла левова частка депутатського фонду. Угу. Що стосується підтримки ОСНів? У нас є значна кількість ОСНів в Печерському районі, нам в цьому плані пощастило, оскільки люди є доволі активними, спасибі великій громадськості за це. І я ставлю співпрацю з ОСНами. ОСН – це орган самоорганізації населення, для того, хто ще не знає цю абревіатуру. Ставлю співпрацю з ОСНами у якості пріоритету в своїй діяльності. Тому що наразі в Києві це мало не єдина форма місцевого самоврядування конкретного, внизу. Серед людей. Те, що ми кажемо, що люди найкраще знають, як витрачати бюджет на озеленення, як чи будувати, чи не будувати, що робити в своєму рідному місті на рівні мікрорайонів, то це фактично залишається на словах. Люди в нас в місті Києві позбавлені справжнього місцевого самоврядування, оскільки райради було Черновецьким ліквідовано, зараз блокуються нові вибори до районних рад, і фактично єдиним органом являється Київська міська рада, яка, як небожителі, сидять десь на хмарах дуже далеко від киян. А органи самоорганізації населення – це якраз ті громадські діячі, активісти, які діють серед киян і які захищають їх інтереси, які дуже часто доносять, єдиний такий колективний орган, який може доносити думки киян до небожителів, депутатів, мера Кличка, чиновників і таке інше. Відповідно, я дуже поважаю людей, які працюють в ОСНах, які створюють ОСНи. І певну частину депутатських коштів я вирішила передати на підвищення матеріального забезпечення, а саме комп'ютерну техніку для ОСНів, для того, щоб старенька бабуся, дідусь, молодь могла прийти до ОСНу, і їм могли там допомогти скласти заяву, не відмовляючись, що ми не можемо, бо в нас немає техніки. Техніка в них уже є, тому прошу громаду, приходьте до ОСНів, вимагайте ОСНи захищати ваші інтереси, бо це їх обов'язок, вони фінансуються з бюджету міста для того, щоб вони захищали ваші права і допомагали вам. В той же час допомагайте їм, оскільки в нас наразі з такою ситуацією з райрадами і відсутністю місцевого самоврядування в місті Києва дуже велика надія покладається саме на органи самоорганізації населення. Фактично, за тим проєктом статуту столиці нашої, який так само активно ваші колеги з фракції розвивають, там вже дійсно вже є положення про те, що три рівні влади, якраз ОСНи, вони і є тими ось цими найнижчими видами влади, і дійсно дуже важливо, щоб вони зараз розвивалися. Якщо так, у нас є дзвінок, ми раді вас чути. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, ми раді вас чути, говоріть. Алло, доброго дня. Добрий день. Будьте ласкаві, два питання. Так. Значить, перше, сміття. Ви прийняли постанову про роздільне сміття. Вирішайте цю проблему так, як потрібно, щоб не сміття не збиралось в одне. І було в новинах, що там в школі організували в якійсь, чи на Черкащині, чи де. Це не можна. Це сміття і в школі. В дитячих закладах збирати сміття – це взагалі страшне. І по-друге, будь ласка, з бомжами, рішіть питання з бомжами. Що оці пункти обогріва – це не рішення питань з бомжами. Вони ночують, що не ночують там у вас, а ви не надаєте всіх послуг, що потрібно їм. Ви рішуєте ці проблеми, розчерком пера знищить бомжів неможливо.
Так, дуже дякуємо. Ну, якщо ви слідкуєте за тим, за випусками новин на телеканалі «Київ», досить активно зараз розповідається про те, яким чином діють ці пункти обігріву. І так складається, що чомусь безхатченки не хочуть звертатися, навіть коли вже майже непримусово їх дійсно просять якимось чином вже в цих пунктах обігріву сконцентруватися. Чомусь от їм там некомфортно. Але дякую, що зателефонували і поставили це питання. Прошу. Стосовно роздільного збору сміття, я також дуже підтримую цю ідею. Необхідно сказати, що за останні 2 роки влада, мабуть, спільно з депутатами зробила найбільше. Те, що не робилося останні 20 років, за 2 роки все-таки зробили певний прорив. І ми бачимо, що вже починають з'являтися проекти сучасних сміттєпереробних заводів. Під них шукаються фінансування. Жодного такого заводу наразі в Україні ще не побудовано. Ми всі сподіваємося, всі з надією дивимося на колег зі Львова. До речі, там працює також депутат від нашої фракції над цим проєктом, дуже серйозно, сміттєпереробного заводу. І ми сподіваємося, що там з'явиться перший пілотний проєкт, який ми зможемо брати також собі у наслідування. Це питання постійно у нас на порядку денному. Є уже напрацювання з приводу тих точок, де будуть полігони, де будуть місця розміщення заводів переробки сміття. І акцент, безумовно, потрібно робити не на спалюванні сміття, а саме на глибокому рівні переробки. Тобто сміття роздільне збирання – це само собою, це необхідно організовувати. Але більш важливо – щоб не виявилось так, що зібрали роздільно, а потім звезли і все в одну купу. Так. Люди стараються, збирають, ділять, а потім все це в одну автівку і все на один полігон і закопали. Тобто ключ до розв'язання цієї проблеми не в роздільному збиранні, а в організації глибокої переробки. Так. І треба сказати, що навіть передові європейські країни не всі мають технології, не всі мають сучасні заводи саме глибинної переробки. І, наприклад, в тому самому Відні, за статистикою, спалюється більше, ніж 70% сміття. Тобто немає все. Просто спалюється, так. А це шкода і екології, це... Це дуже дороговартісний проєкт, я розумію, що тут точно вже необхідні інвестиції. Тобто тут сам тільки бюджет точно не потягне. Звичайно. Київська влада разом з депутатами по цьому шляху рухається, і коли з'являються від чиновників якісь дійсно реальні проекти, що треба зробити, за що проголосувати депутата, ми готові. Фракція «Самопоміч» завжди підтримує абсолютно всі проекти, спрямовані на вирішення проблем зі сміттям, екологічних проблем. Так, і з приводу безхатченків. Яким чином можна проконтувати? З приводу безхатченків. Ну, це, звичайно, непросте питання, оскільки ми все-таки в 21 столітті живемо і розуміємо, що це також люди, люди знедолені, люди, які, в яких дуже тяжкі умови. Тому позбавитись їх, як було сказано, ми просто не можемо приймати таку позицію. Тим не менше, її треба вирішувати, і пункти обігріву – це крок вперед, але це крок такий поверхневий. Він не вирішує саму соціальну проблему, чому є безхатченки, як вони існують, що стається з людьми. Тут питання роботи поліції і превентивних органів соціальних, які повинні все-таки це явище, щоб люди не доходили, бо серед безхатченків є люди, які були позбавлені житла через махінації рідних, інших осіб. Абсолютно. І це просто виконуються на вулиці. Да, це особисті історії. Їх вирішити я, як депутат Київської міської ради, не можу. Це більше питання до виконавчої влади і до поліції. Але, звичайно, якщо нас будуть стосуватись, ми можемо проголосувати за певні рішення, то ми завжди їх також підтримуємо, щоб це питання полегшувати. Так, дуже дякую. Ну, на рівні місцевої влади, мені здається, що ось пункти обігріву, як на мою точку зору, це дійсно ось та дія, яку може собі дозволити саме от Київська міська рада і адміністрація з приводу того, яким чином позбавитися. А от яким чином вже з ними особисто співпрацювати, це вже абсолютно інша історія. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий день, прошу. Добрий день всім. Добрий день, Наталія Вікторівна. Доброго дня. Це Лариса Юцькіна, громадська організація «Звільницькі пагорби». По-перше, я хочу, щоб всі люди, всі кияни почули, що у вас принципово чудова позиція, що ви нам допомагаєте, що ви захищаєте заповідні схили Звільницького парку, і ми разом боремося.
У мене є пропозиція. От є наше Міністерство культури, яке зараз почує голос Майдану, Ніщук, приймає не завжди нормальні рішення, не завжди виважені дає рекомендації. Зараз в Міністерстві культури є заява від забудовника, який планує і має підтримку у київської влади забудувати заповідні землі впритул до ботанічного саду. У мене є така пропозиція. А чи не гарно було б, щоб ініціювала Київська міська рада депутати нормальну робочу зустріч з міністерством, в міністерстві, з Ніщуком, з його заступником Мазов, яка підписує історико-містобудівні обґрунтування, з розглядом цього конкретного питання. Тому що виходить так. Спочатку всі підписують, а потім всі кричать, ай-яй-яй-яй, там не можна будувати. То не треба робити негарні вчинки. Ось таке в мене до вас питання. Так, дуже дякуємо вам за такий конкретний дзвінок з конкретним обґрунтуванням. Прошу, пані Наталія. Лариса Йосипівна, я вам також дуже дякую і за слова підтримки, і дякую вам за вашу небайдужість і громадську позицію, тому що ця людина, вона дійсно, мабуть, робить найбільше для захисту охоронної зони Бацаду, хоча це не її подвір'я, це не її будинок, не її квартира. Це людина, яка просто дбає про загальне добро, про збереження нашого ботанічного саду Гришка, який є перлиною національною. За це вам низький уклін і велика вдячність. Стосовно зустрічі у Міністерстві культури, будемо її намагатись призначити. На жаль, керівництво міністерств не настільки охоче і з готовністю приймають депутатів Київської міської ради, як вони приймають, наприклад, народних депутатів. Але заявку на цю зустріч ми обов'язково подамо і будемо сподіватися, що вона відбудеться. Угу. На жаль, я мушу констатувати, що попередні зустрічі громадського активу з керівництвом Міністерства культури... Вони вже були, так? Не з цього приводу, а з інших забудов, забудови, зокрема, Сінного ринку, забудови на інших заповідних ділянках і територіях, закінчуються нічим, і ми бачимо фактично споплюження історичного центру міста Києва, яке дуже активно відбувається саме за чинною постмайданівської влади, яка прийшла на крові людей фактично до влади і давала великі обіцянки. Обіцянки ці не виконуються. Але все-таки ми будемо продовжувати наполягати, і я закликаю всіх громадських активістів приєднуватись до цього процесу. Лариса Йосиповна, особисто до вас, обов'язково будемо намагатись пробитись до керівництва Міністерства культури і достукатись до їх свідомості з приводу важливості зупинки цього будівельного проєкту. Дійсно, для того, щоб потім всі не казали, що чогось не побачили і не дочули. Це робити треба. Я вам дуже дякую за вашу наполегливість, дякую, що підштовхуєте, нагадуєте, будемо робити. Дуже дякую. Дуже дякую, дійсно, за такий дзвінок. Ми сьогодні надзвичайно багато почули дзвінків таких активних і дійсно щирих. От відчувається, що абсолютно щиро переживає людина за це питання. Дуже дякую. Пані Наталі, у нас залишається буквально кілька хвилин. Розкажіть, коли і як до вас можна ось з подібними запитаннями звернутися. Можливо, зараз хтось зрозумів, що от до вас саме хоче звернутися з питанням. Де вас можна знайти і коли? Робота громадської приймальні перша і третя середа кожного місяця я приймаю особисто. По вівторках, кожного вівторка тижня приймає мій помічник. Крім того, громадська приймальна за адресою вулиця Басейна 1/2А, приймальня фракції «Самопоміч», вона діє кожного дня, відповідно, люди можуть прийти і поговорити, залишити якісь свої заявки. Якщо необхідна зустріч з моїм помічником, то це по вівторках зі мною, по середах. Я дуже буду рада всім зустрічам. Треба сказати, що з активом Печерська, з активістами Печерська, я зустрічаюсь і поза громадською приймальною, намагаюся утримувати контакт. Тому ті люди, в яких є дійсно проєкт суспільний, громадський, які підтримують жителі будинка, мікрорайону, я
завжди знайду час для того, щоб з вами зустрітись. Будь ласка, зателефонуйте за телефоном, який ви бачите в бігучій стрічці, і ми обов'язково з вами зв'яжемось і зустрінемось. Так, дуже дякую, пані Наталія, вам надзвичайно вдячна за розмову. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Прямо зараз ви можете бачити на ваших екранах номер телефону, за яким ви можете контактувати з депутатом пані Наталією Манойленко. Дякую за те, що ви активно сьогодні долучалися до нашої розмови. І нагадаю, спілкувалися ми з депутатом від фракції «Самопоміч» пані Наталією Манойленко. Дякую за те, що долучалися у прямому ефірі. Ми побачимося з вами вже у понеділок, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.